Всім привіт! Сьогодні ми з вами пошиємо боді із спідницею. Це боді ми можемо використовувати, носити разом із штанами так само, але в даному випадку ми зробимо із спідничкою. За основу нашого виробу ми сьогодні взяли мікадо. Для трусиків ми взяли еластичну сіточку з такого біленького приємного кольору. І для вставочки всерединку ми беремо сіточку бежевого кольору, але стабілізуючу, для того, щоб воно тримало гарно нашу конструкцію. Лекало ми взяли із нашого магазину в PDF-форматі 1 до 1. Це в нас на боді. І спідничку ми теж роздрукували велику 1 до 1. Отож, давайте розпочнемо роботу. Розпочинаємо із розкрою боді. Для зручності ми приколюємо наші деталі булавочками і робимо розкрій. В наших лекалах вже закладено припуск 1 см, тому це дуже полегшує роботу і пришвидшує. Обов'язково ставимо всі насічки, які закладені на деталях. В трусиках у нас теж закладений припуск 1 см із зарахуванням еластичності тканини. Для зручності серединку бежевого кольору ми складаємо вдвоє, так легше вирізати її. Спідницю ми відразу настелили із підкладом. Основна тканина і підклад. Зверху ми поклали лекало, яке роздрукували. Лекало у нас також це із припуском. Тому дуже швидко вирізати, так зручно. І вирізаємо одну деталь пояса із основної тканини. Пояс обов'язково продубльовуємо. Розпочинаємо зшивати спочатку спідницю. Ми її зшиваємо по бічним швам, ширина шва 1 см. Потім зшиваємо зріз по спинці. Там ми повинні відступити 20 см від верху спідниці. Ця відстань для вшивання блискавки. Там в нас розташовується насічка, тому це дуже зручно. Так само ми зшиваємо і підклад. По бічним і по середньому шву спинки відступаємо 20 см від верху спідниці. Нагадую, що ширина шва 1 см. Наша спідничка із зборочкою, тому ми будемо зараз збирати верх спідниці. Підкладку ми можемо зібрати за допомогою спеціальної лапки для зборки, тому що підкладка в нас тонша. Вона легко і гарно збирається. Тканина верху в нас мікадо, воно по структурі плотніше, тому ми його будемо збирати за допомогою 2 паралельних строчечок. Ми ставимо ширину нашого стібочка 5 мм і прокладаємо 2 паралельних строчечки
одна від одної на 0,1-0,2. Лишаємо обов'язково довгі кінці ниток з обох боків. Розділяємо зараз ці ниточки і починаємо стягувати нашу спідницю. Стягуємо ми спідницю, намагаємося рівномірно, контролюємо обхват талії, щоб не стягнути більше, ніж потрібно. Вирівнюємо зборочку. Тепер проклеюємо наш пояс дублерином. І запресовуємо його навпіл. При цьому трохи даємо форму округлу, підтягуємо його. Розпресовуємо шви на спідниці, на підкладі і на основній. Бічні шви і середній шов по спинці. Підрізаємо всі лишні ниточки, які в нас залишилися після зборки. І пришиваємо пояс по верхньому краю спідниці. Для зручності ми приколюємо його булавочками. Суміщаємо всі насічки на поясі і на спідниці. Пришиваємо ширина шва 1 см. Тепер вшиваємо тесьму застібку в спідницю. Прикладаємо до середнього зрізу. Можна для зручності приколоти булавками тесьму. Акуратненько підрізаємо всі ниточки. Перевіряємо, чи гарно проїжджає і приколюємо до другої половини спіднички. Суміщаємо контрольні точки. Контрольною точкою у нас є пояс, тому що при застібанні застібки він повинен бути паралельний одне одному. Тепер до вільного краю пояса ми пришиваємо підклад. Ширина шва також 1 см.
І огортаємо поясом нашу тесьму застібку, виправляємо кутики акуратно. Можемо собі допомогти булавками закріпити, щоб шви були рівненькі. І закриваємо поясом верхній зріз нашої спідниці у підгін. Підгинаємо пояс на 1 см. Вішаємо нашу спідницю на вішак для відвішування. Для того, щоб тканина відвісилась по косі і ми могли гарненько вирівняти низ спідниці. Тепер розпочинаємо збирати наше боді. Беремо центральну частинку, деталь номер 1, і пришиваємо до неї біжеву вставку із нееластичної сітки. На деталі номер 1 є насічка, до якої ми повинні прикласти нашу деталь. І вшиваємо. Ширина шва 1 см. Вшиваємо спочатку одну сторону, надсікаємо і пришиваємо другу сторону, так само викладаючи до насічки. Висікаємо непотрібні рештки тканини в кутиках. Тепер обшиваємо підкладом нашу центральну частину. Всі наші зрізи повинні бути всередині, закриті підкладом. Тепер до заготовленої центральної частинки ми прикладаємо деталь номер 2, там де в нас йде рельєф. Пришиваємо шириною шва 1 см і закриваємо підкладом так само 1 см. Даний зріз у нас буде до боку. Він буде відгорнутий до боку, ми його зараз надсікаємо для того, щоб гарно викласти по формі грудей рельєф. Тепер беремо центральну частинку спинки і пришиваємо рельєфні шви по спині. Це у нас відповідно деталь 4 із деталлю номер 3. Спинка в нас без підкладки, тому ці шви ми будемо обметувати. Тепер ми збираємо наш рукав. Спочатку збираємо передній зріз,
ширина шва 1 см, а потім ліктєвий. Тепер ми маємо обметати наш рукав по передньому і ліктєвому шву. І також обметуємо рельєфні зрізи по спинці і центральний зріз. Запресовуємо наші шви на рукаві, рельєфний шов. І гарненько припресовуємо центральну частину. Переду викладаємо V-подібний наш зріз. Обметуємо обшивочки. Обшивками ми обробляємо зріз горловини по спинці. Пришиваємо ширина шва 1 см, надсікаємо і даємо оздоблювальну строчечку на 0,1. Тепер з'єднуємо пілочку і спинку по бічному шву. Ширина шва 1 см. І ці бічні шви ми повинні закрити підкладкою. Після зшивання бічних швів з'єднуємо шви плечові. Закриваємо обшивочкою зріз плеча. Закріпляємо і вивертаємо всі кутики. Перевіряємо, щоб по плечовому шві в районі горловини виходив гарненький кутик. Тепер вколюємо рукав в пройму, суміщаємо насічки і розподіляємо нашу посадочку рівномірно по окату рукава. Контролюємо, щоб центр відповідав плечовому шву і вшиваємо рукав. Ширина шва 1 см. Рукавчик по проймі ми будемо обметувати. Контролюємо себе, чи все добре вшито. Обробляємо низ рукава у підгін із закритим низом.
Тепер осноровлюємо наш боді по лінії талії. Підрізаємо всі неточності, ниточки. Тепер центральну частину трусиків ми зметуємо на оверлоці до націчки. Після націчки ми розкладаємо на дві половинки і обметуємо кожну половинку окремо. До цього місця в нас буде вставлена блискавка. Зметуємо також бічні шви. На трусиках припресовуємо. Тепер ми вколюємо нашу резиночку, ми її наживляємо за допомогою прямострочки. Ставимо широкий стібочок, тому що цю строчечку ми повинні потім вийняти. Ми її пришиваємо для зручності, тобто коли ми будемо давати зигзаг, щоб в нас нічого не перетягнуло і нічого нікуди не втекло. Закріпляємо зигзагом резиночку по ніжках боді. Перевіряємо себе. Обов'язково не забуваємо виймати прямострочну строчку, яку ми давали спочатку. Тепер обробляємо застібку. В даному випадку ми взяли кнопки, накладаємо на зріз і обстрочуємо строчечкою на 0,1. Загортаємо бічні кутики, там, де не оброблено, а сама тесьма із кнопочками оброблена йде. Настрочуємо за допомогою односторонньої лапки, це дуже зручно, не впираються наші кнопки в лапочку. Зістібаємо, перевіряємо себе, врізаємо ниточки. Тепер пришиваємо трусики до верху боді по лінії талії. Ширина шва в нас 1 см. Суміщаємо бічні шви. Це в нас йдуть контрольні по центру, контрольна насічка. Трошки підтягуємо боді, тому що у нас з еластичної тканини і воно повинно припосаджувати. Обметуємо зріз, з'єднання боді із верхом по лінії талії. Припресовуємо його. І також обметуємо окат рукава. Припресовуємо рукав на колодочці. Тепер вшиваємо тесьму блискавку в наш боді. Вшиваємо блискавку до насічки, яка в нас є на трусиках. Контролюємо себе, заколюємо другу сторону булавочками.
зашиваємо, одягаємо на манекен і контролюємо, чи все в нас добре. Чи немає ніяких перекосів. Одягаємо спідницю. Зараз ми її будемо підрізати по довжині. Вона у нас відвисла. Приблизно хоча б 24 години, щоб спідниця підвісла, тому що крій іде по косі і він може витягуватися. Відміряємо потрібну довжину, заколюємо булавочками, суміщаємо бічні шви між собою, між підкладкою і основною і обрізаємо низ. Обов'язково не забуваємо закласти припуск 1 см до довжини спідниці на обробку низу спідниці. Обробляємо низ спідниці підкладом, суміщаємо зрізи і даємо строчку 1 см. Лишаємо обов'язково отвір для вивертання, який потім ми можемо зашити вручну, акуратненько. Отвір також можна лишити і в бічному шві, можна лишити знизу. Припресовуємо низ. От і завершили роботу ми над нашим сетом. Ось таке боді в нас вийшло. Низ ми зробили із еластичної сіточки для зручності і м'якості в носці. Така краса в нас вийшла. Елегантна спідничка і боді. Шийте в своє задоволення.